Слава Україні! Ну що ж, ми з вами пережили чергову тривогу. Слава Богу, що обійшлося без обстрілів. Понад 2 години лунав цей сигнал. У Києві наші сили протиповітряної оборони збивали все поганюче, що летіло з боку Росії. І бачите, знову ці побєдобєсні вибирали сакральні навіть години. Кажуть, що перший вибух у Києві, у столиці, пролунав о 4-й ранку. Це у них Київ бомбили, нам сообщили. А у нас своє, у нас перемога. У нас День Європи, центром якої ми являємося. І кожному з вас я хочу побажати бути європейцем не просто за паспортом, а європейцем у душі. Але найголовніше – бути українцем. Як завжди, проситиму бути чемним під час сигналів повітряної тривоги, тому що ворог не полишатиме нас у спокої, війна триває, наша лінія фронту – це наше небо і це Чорне море. Одещина працює далі на перемогу. У нас, слава Богу, все 4-5-0. Сили оборони знаходяться на визначених позиціях. І пам'ятаємо, що треба любити не себе в Україні, а Україну в собі. Рухаємося далі. День обіцяє бути насиченим. Пам'ятайте, що ворог готовий на все. Тому що ворог – це дно. Путін? Самі знаєте, хто. Навіть не хочу і це говорити. Ми переможемо, тому що ми єдині, ми славна нація. Перемогли нацистів, переможемо і расистів. І пам'ятаємо, якою ціною дається нам перемога. Слава нації, смерть ворогам. Тримаємо стрій. Посміхніться. Це треба обов'язково. Ворог боїться нашої посмішки.